Ви знаєте, там впродовж цих 2 тижнів, відколи працюємо в цих студіях, я кажу в режимі нон-стоп, спецефіри з ранку до вечора, стежимо з тим, що відбувається. Ну, як громадяни України, ми вдячні за будь-яку допомогу, яка є. Це важливо, тому що зрозуміло, що світ має об'єднуватися, аби зупинити терориста. І це не просто ми його так називаємо. Ми переконані, що Путін є терорист, і він має за це відповідати. Питання просто в іншому. Коли говориш там з українськими матерями, коли говориш з українськими жінками, звичайними українськими родинами, в них постає питання, що насправді що дітей їм ніхто не поверне. Та? І ті маленькі діти, світлини яких ми бачимо кожного дня, які помирають просто від куль, від прицільних обстрілів, ті діти, які не встигли пожити в цьому житті нічого, чи навіть там тисячі тих дітей, які нині перетинають кордони і пізнають Європу завдяки такому способу, то все ж таки, можливо, світ запізно почав реагувати і варто було якось швидше відключати, чи як ви вважаєте, чи можливо світ в міру того, наскільки може, і реагує для того, аби не заводити цей, там, як вони кажуть, та військовий конфлікт, якусь ще більш загострену фазу вже саме зі світом? Ну, дивіться, це дуже складне питання, тому що відповідь на нього лежить одночасно в кількох площинах. Ми, перебуваючи тут, ми, не знаю, я балакав вчора зі своїми колегами, ми перебуваємо от в стані, ніби це один великий якийсь страшний день, який не може закінчитися. Ми балакали. Я зараз працюю в гуманітарному штабі на Львівській митниці, і те, що ми бачимо там на переходах, де ми працюємо кожен день, це кожен день, це якийсь такий нон-стоп, да, там, привезли, помогли, відвезли, і це просто нескінченний потік. І для нас будь-який, ну, те, що зупиняється, те, що ми хочемо, щоб було пошвидше, ми не розуміємо, чому так довго. Як політолог, як історик, я розумію, що і людина, яка вивчалася за кордоном і жила за кордоном, я розумію, що європейці діють не те, що швидко, згідно своїх процедур та алгоритмів, а неймовірно швидко. Тому що, знаєте, такий гарний жарт, що для того, щоб європейці прийняли якесь рішення, це свадьба слонів. Да? 2 роки вони там, рік думають, приймають рішення, потім ухвалюють рішення, яке дуже складно виконати. От ми знаємо, як Європейський Союз ухвалює рішення. Там треба, щоб консенсус, всі зібралися, всі проголосували. А вони реально за 1.5 тижня ухвалили стільки рішень, що якби хто-небудь нам сказав 3 тижні тому, що Америка та Європа ухвалять такі рішення, ми б не повірили. Пам'ятаєте, як Путлер сміявся з Дімкою Медведєвим? Ну, там в 8-му році були якісь санкції, ну, ми ж їх пережили, і нічого страшного в санкціях не буде. Такого рівня санкцій не чекали навіть найбільші оптимісти та патріоти. Чесно, я не чекав. Колеги не чекали. Тому істина десь посередині. Я повністю з вами погоджуюся, що ми зараз стоїмо на цивілізаційному розломі, до якого це війна, яка почалася 800 років тому. Да, ми б'ємося з нащадками Орди, Золотої Орди, да, Улусу, Жулси, Золотої Орди, і знову стоїмо на основі, на фронтирі європейського світу. І дійсно, європейці нам будуть допомагати. Знаєте, дуже правильно сказав пан міністр Резніков, я процитую його. Він сказав, гроші та зброя люблять тишу. Якщо ви думаєте, що нам нічого не подають, то у мене, там, дослівна цитата, інша інформація, і скоро на росіянів чекають великі сюрпризи. Тому я більш ніж переконаний, що Міноборони працює. Але дивіться, що нам шкодить. Оце конкретна історія, яку розпіарили з літаками. Да, що дадуть нам літаки, розтрубили всі підряд, Росія натиснула, як мені потім пояснювали, на якісь певні важелі, і цю ситуацію загальмували. Так от я хочу дати карт-бланш нашому Міністерству оборони, Укроборонпрому і всім, хто займається поставкою зброї, що, друзі, хай вони роблять те, що роблять, да? І будемо сподіватися, що є. Те, як ми збиваємо ворогів, і те, як вчора на Сході збили один із літаків ракетою клас повітря-повітря, яку ми точно знаємо, що в нас не було, і ми точно знаємо, що нам їх передали тихенько, да? Про це є... то це означає, що нам все поставляють. Просто не про все можна говорити. На жаль. Що стосується закриття неба? Колеги, ми повинні розуміти одну просту річ. Для того, щоб ухвалили питання закриття неба від НАТО, мають проголосувати всі. А я нагадаю, Угорщина позавчора ухвалила рішення навіть заборону поставок на територію України зброю через їхню територію. І таких як Угорщина, які відкрито саботують будь-що, там ще дуже багато. Тому ми повинні просто розуміти, що правильно ми тиснемо, але внутрішній спротив через агентів Кремля, на жаль, дуже багато. Ну, сильно вони корупціонували цю організацію. Я вже мовчу про сьогоднішню заяву ООН і все інше. Да? Тобто ми про це поговоримо. Тому будемо сподіватися на Британію, на Америку, на Балтів, на Скандинавів, на тих людей, хто нам допомагає, і на українську армію. Те, що ми зараз відбуваємося, і це прекрасно. І остання теза. Ви знаєте, коли через кілька
тижні там, чи місяць поставив їх на коліно, все-таки це буде звучати гордо, що Україна поставила Росію на коліно, а не якесь там НАТО.